стежимо за ситуацією в Охтирці. Як тільки буде змінюватися ситуація, ми одразу про це будемо розповідати в наступних випусках. Захист малечі починається з Миколаєва. Там ентузіасти започаткували проект «Безпека дитини», бо людей жахає остання статистика. За 2017 рік до поліції надійшло понад 5 тисяч заяв про викрадення. Організатори навчають малечу і підлітків основам поводження на вулиці і діям у разі агресії з боку дорослих. Ничего сложного. Я освобождаю сторону меньшего сопротивления. Внизу 4 пальца, которые держат крепко. Большой палец противопоставленный, от него освободиться легко. Як заходити в будинок і ліфт, як вирватися з рук нападника, звільнитися, якщо тебе схопили за одяг, чи відволікти увагу. Ігор Конвишер навчає дітей захисту. Це перший такий тренінг в Україні, хоча в Ізраїлі на нього ходять усі школярі. Під час нападу важливо дуже голосно кликати на допомогу. Це діти роблять вкрай рідко. Это занятие не только и не столько физическое, сколько работа с детской психологией. Мы выстраиваем им алгоритм поведения на улице, поведения с незнакомыми людьми и защиты, и поведение после ситуации самозащиты. Діти спочатку не розуміють, що нападника потрібно бити з усієї сили. Але за півтори години практики, що прилетіли непомітно, підлітки стають впевненими. Я зможу відбитися від дорослого, і з подивом констатує 15-річна Софія. Навчилась зробити правильні захвати, тому що раніше цього не вміла. Навчилась самообороні, тому що теж цього раніше не вміла. Позову друга, обучу його теж. Отак вона обучить своїх друзів. За навчанням спостерігають не менш зацікавлені батьки. Для них це також урок. Більшість і не сподівалися, що школяр може вирватися з рук нападника. Сказати про те, що взрослого чоловіка можна ударити при угрозі, ну, від мене він цього не мав слухати. Ми гуляли, я навіть не задумувалась, коли була дитиною, о подобних ситуаціях. Зараз буквально кожен день я слышу, вижу, боюсь. Їм тренер дав домашнє завдання – повторювати вправи разом з дитиною. Чужому не ході, в случае чого кричи. Там, то есть, такі основні правила дитину ми, так як говориться, ще з малих років прививаємо. Тренінг «Безпека дитини» за 2 місяці відвідає 150 школярів. Він безкоштовний, записують сюди у соцмережах. Ініціатори навчання – небайдужі миколаївці. Ми всі розуміємо, що фізичної сили у дітей немає, як такової. Тому було важливо зробити якусь таку виборку, какую-то выжимку интересную, чтобы преподать детям. Для детей 5-7, например, лет вообще ничего нет. То есть шансов у детей маленьких, которых могут взять за рукав, нет. Поэтому ему важно уметь кричать, уметь вырываться, звать на помощь. Проектом уже зацікавилися рятувальники і медики. Вони готові надати методичну і практичну допомогу, аби навчити дітей, як діяти у екстрених ситуаціях, під час пожежі, чи якщо комусь із батьків стало зле. Олена Горячева, Даниїл Сліж, Факти ICTV.